Добрий вечір. Це тема дня в студії Ніта Рашевська. А тема нашого ефіру – безпека на автошляхах Миколаївщини. Чому останнім часом збільшилась кількість ДТП? І чи можна убезпечити себе від неприємностей на дорогах? Дізнаємось у нашого сьогоднішнього гостя. Речника управління патрульної поліції Миколаївської області Віталія Душка. Нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контактний телефон 47 74 72. Віталію, добрий вечір. Добрий вечір. Спасибі, що ви приїхали до нас в студію, незважаючи на те, що у вас так мало часу. Але тема досить серйозна. Я думаю, що ви з цим погоджені. Безпека на автошляхах Миколаївщини. Ось за статистикою, від 1 січня по 18 червня 2018 року сталося 1518 ДТП. 46 загиблих, 516 травмовано. А від 1 січня по 18 червня 2017 року сталося 1600 ДТП, 32 загиблих, 494 травмовано. Якщо порівняти, то в минулому році кількість ДТП було більше, але в цьому році загиблих і травмованих стало більше. Кількість ДТП зменшилось, а загиблих збільшилось. Чому так, Віталію? Тому що, мабуть, кількість ДТП – це узагальнена кількість, так? Тобто тут і мілкі ДТП. Ну, різні, так, різні. Так, різні. Але кількість загиблих та травмованих осіб, ну, мабуть, тому що люди нехтують правилами дорожнього руху. Це в першу чергу. Ось, до речі, невідповідально відноситься. Так, статистика свідчить, що збільшення кількості ДТП саме відбувається через нехтування правилами дорожнього руху. Приклад. Сьогодні на перехресті вулиць Олійника та Миколаївської зіткнулись два легковики. Один не пропустив іншого. Є постраждали, транспортні засоби отримали ушкодження. Будь ласка, Віталію, чи є там дорожній знак, який попереджає, хто кого повинен пропустити? І взагалі, що там сталося з перших вуст? Так, знаки там є на цьому перехресті. Знаки всі відповідають всім критеріям. Дорожня транспортна пригода сталася, тому що водій Рено не пропустив іншу автівку і сталося зіткнення. Тобто там був знак, так? Так, там був знак, звичайно. В результаті зіткнення постраждала дитина водія з Рено, дитина 2016 року народження. Тобто совсем, зовсім маленька? Так, так. Знехтували правилами дорожнього руху, і дитина була не в автокріслі, як це повинно бути, а дитина була у мами на передньому місці на руках. Що заборонена, суворо заборонена маленьку дитину на першому рядом з водієм, поруч з водієм возити без спеціального крісла? Дитина, яка в возрасті до 12 років повинна їздити в автокріслі виключно, а якщо до 14 років, ну, з 12 до 14 років, або якщо зріст дитини дозволяє це зробити, повинна їздити виключно на задньому сидінні і пристібнута. Тобто дитина взагалі не може їхати на передньому сидінні, так? Так, так. До 14 років дитина не може їздити на передньому сидінні. Ну, ось через це і сталася дорожня транспортна пригода і постраждала дитина. Можливо, ще одна дорожня транспортна пригода. Водій проігнорував дорожній знак, проїзд заборонено, внаслідок чого легковик зіткнувся з КАМАЗом. Можливо, Віталію, дорожні знаки розміщені незручно і водії просто не встигають їх побачити? Можливо, їде авто, потім дорожній знак, він десь там промількнув, а водій не встиг просто його побачити і спокійно собі там їде далі. Дивіться, в нас є... А туди їхати заборонено. Я зрозумів. В патрульної поліції є спеціальний відділ, зветься він відділ безпеки дорожнього руху. Це співробітники, які
обслідують вулиці нашого міста та області. Це в вашому підрозділі, да, так? В підрозділі патрульної поліції. Патрульної поліції є відділ безпеки дорожнього руху. Вони обстежують ділянки дороги, вони звертають увагу на дорожні знаки, як вони розташовані, який їх стан, добре чи їх видно, не перекриває там їх якісь там гілки, дерева. Дерев, да, чи так. Щось. І якщо є якісь невідповідності, то виписуються спеціальні приписи на усунення того чи іншого недоліку ті організації. І вже відповідні служби повинні займатися встановленням дорожніх знаків. Встановленням дорожніх знаків, відновленням дорожніх знаків, світлофорів тощо. Добре, якщо ви виписали таке пояснення, ви дали припис такий, ви дали доручення, а відповідна служба, вона не зреагувала на ваш такий дзвінок. Тоді відділ безпеки дорожнього руху може виписувати штраф. Саме цієї службі, яка так, відповідає так, за так. стан дорожніх знаків на так. дорогах. Ще одна причина багатьох ДТП – перевищення швидкості. Приклад, матеріал наших колег зі служби новин. В районі парку Перемоги сталася дорожньо-транспортна пригода за участю позашляховика Mitsubishi Pajero і Deo Lanos. В результаті зіткнення водій легковика від отриманих тілесних ушкоджень загинув на місці аварії. Водій позашляховика і двоє його пасажирів, серед яких дворічний хлопчик, отримали тілесні ушкодження різного ступеня важкості. Після дорожньо-транспортної пригоди за медичною допомогою звернулися чоловік та жінка. Обох доставлено в відділення швидкої медичної допомоги з переломом ліктьової кості та струсом головного мозку. Чоловік та жінка зараз знаходяться у лікарні швидкої медичної допомоги. Стан їх здоров'я стабільний. Лікарі роблять все необхідне для їх скорішого одужання. Стан стабільний, загрози життя немає. Наразі порушено кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що карається позбавленням волі на строк від 3 до 8 років. Встановлюються всі обставини події та проводиться слідство. Дитина також госпіталізована до однієї з лікарень з травмами середньої тяжкості. Її стан стабільний. Ось така жахлива аварія сталася в нашому місті, і все це через перевищення швидкості. Перевищення швидкості призвело до ДТП. 15 червня маршрутка з пасажирами перевернулася на Херсонському шосе. Це теж в матеріалах наших колег зі служби новин. І все це нехтування правилами дорожнього руху. Маршрутне таксі їхало Херсонським шосе в напрямку вулиці Космонавтів. Назустріч йому легковий автомобіль. Водій маршрутки майже завершив маневр, коли Нісан вдарив його у задню частину автомобіля. Маршрутка перекинулась. Водій рути бачив, як два автомобілі попереду на зустрічній смузі доганяли одне одного. Горить зелений. Летіть, вони ганялись, виходить, вдвоєм. Горить зелений, летить. Вони ганялися вдвох. Де у чорна пролітає, я його пропускаю. Він через цей перестрибнув просто. Стрибок такий і пішов. А цей другий десь біля шаурми був. Я включаю першу передачу, з людьми завантажений. Заходжу на поворот, лівий включений, все як годиться. Ось він починає метрів 70 від перехрестя гальмує. Свист гальм. Тільки так боковим зором подивився, гальмує. Я заходжу в перехрестя, він дістає мене взад. Там півметра десь в задню частину. Балони. Перевертає, тому що вже машина стояла поперек. Водій Нісану розповів, його зачепив інший автомобіль, і він вирішив його наздогнати. Як це все перейшло? На Део мене людина почала підрізати іще з цього місця два рази, причому ударивши. Потім ми переїхали цю вулицю, і він дав по газам. Потім я поїхав за ним, але він потім розвернувся і поїхав назад. Я поїхав теж за ним, але на зелене світло, я їхав швидко, да, ну 110 км. Він проїхав, а маршрутчик
почав повертати наліво. І виходить так, що його вдарив. На відео з камер спостереження, розташованих поруч, видно момент аварії. За словами очевидців і пасажирів маршрутки, які тут вже намагалися влаштувати самосуд над водієм легковика, то водій легковика був п'яний. Але я цього особисто не бачив, тому стверджувати не можу. Людям з маршрутки, що перекинулись, допомогли вийти перехожі хлопці. Почули достатньо громкий свист, повертаємо голови і маршрутка. Получається, машина Нісан збиває маршрутку і маршрутка перевертається. Ми з Владом природньо побігли туди, ну подивитись, що там взагалі. Підбігаємо, лежить два балони гудять. Помогли якби людям вийти. Побачили, що люди намагаються вилізти. Мій друг заліз нагору, я стояв знизу, приймав людей, щоб вони нормально залізли. Витягли всіх. Потім люди сказали, що там речі лежать. Спробували допомогти їм дістати всі речі. Після цього водій сказав, що там документи, страховий поліс і все інше. Я відкрив верхній люк, залізли, дістали всі документи, віддали водію. Після цього поліцейські почали перевіряти документи тощо. Свідки розповіли про поведінку водія легковика. Він почав всіх посилати, після чого отримав ляпаса. Впав, бо був у нетверезому стані. Я так зрозумів, бо коли до нього підходили, від нього перегаром дуже далеко несло. Після чого він встав, пішов, сів у машину і сказав, те нічого говорити не буде. Правоохоронці встановлюють обставини дорожньо-транспортної пригоди. Водій легковика за підозрою у стані алкогольного сп'яніння був направлений до медичного закладу з метою проходження огляду. Але він відмовився від проходження цього огляду. А стаття 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення прирівнює відмову від проходження медичного огляду до керування транспортним засобом в стані алкогольного або наркотичного сп'яніння, що карається штрафом від 600 неоподаткованих мінімумів доходів громадян та позбавленням права керувати транспортним засобом на один рік. На момент аварії в маршрутному таксі знаходилось 22 пасажири. Один пасажир був госпіталізований на місці, а інші отримали медичну допомогу, в тому числі водії транспортних засобів отримали допомогу на місці та від госпіталізації відмовились. Якщо проаналізувати цю аварію, Віталій, можна зробити висновок, що винні в цієї аварії усі три водія. Адже одні перевищили швидкість, а водій маршрутки, як ми бачили на камері відеоспостереження, він просто знехтував дорожній знак і повертав там, де цього не можна було робити. Тобто він повинен бути пропустити. Так, там повертати можна було, але він призупинитись спочатку. Призупинитись та надати перевагу в русі транспортному засобу, який рухається назустріч. Тобто це прописано в правилах дорожнього руху, так, а водій цим знехтував. Тобто зараз от ми бачили з цього відеосюжету, в першу чергу звинувачують водіїв легковиків. Звичайно, що вони винні, але все ж таки, якщо б усі учасники дорожнього руху дотримувались правил дорожнього руху, то, можливо, б і цього ДТП і не було б стільки і постраждалих, і стільки емоцій, і взагалі, не дай Боже. Ще окрема одна тема – це пішохідний перехід. Віталію, людина вступила на зебру, і вона може безпечно переходити вулицю, так? Дивіться, в правилах дорожнього руху, якщо за правилами. За правилами дорожнього руху пішохід при переході дороги по нерегульованому пішохідному переходу, він повинен все одно переконати, що його маневр буде безпечним, в першу чергу для нього. Тобто в правилах чітко прописано, що пішохід, виходячи на пішохідний перехід, повинен пересвідчитись в тому, що його всі пропускають. І тільки після цього починати свій рух. Втім, пішохіди впевнені, що якщо вони вступили на зебру, усі авто повинні зупинитися і їх пропустити. Це невірно. Так. Дивіться, в правилах дорожнього руху є правила, є пункт для пішоходів, є пункт для водіїв.
Звісно, для водіїв в правилах дорожнього руху прописано чітко теж, що якщо пішохід підійшов до пішохідного переходу і розпочинає рух по пішохідному переходу, водій зобов'язаний зупинитися і пропустити його. Але тут що водій, що пішохід, вони оба являються учасниками дорожнього руху. І водії, і пішохіди, вони теж є учасниками дорожнього руху. Так. І, звичайно, що і ставитися один до одного бажано ввічливо. Так, звичайно. Приклад того, як сталася аварія на пішохідному переході. Вчора вночі на вулиці Пушкінській сталася аварія. На перехресті з вулиці Адмірала Макарова автомобіль «Ауді» збив чоловіка на пішохідному переході. Постраждалого з травмами доставили до лікарні. Віталію, поясніть, будь ласка, як повинен діяти водій, якщо пішохід вже почав рухатися по зебрі? Можливо, він ступив на зебру, він не бачить нічого, або тому що він впевнений, що йому нічого не загрожує. Що повинен робити водій? Їхати на людину? Ні, водій... Якщо він бачить, що пішохід його не бачить. Водій повинен застосувати всі засоби для того, щоб зупинити транспортний засіб. Повинен скористатися сигналом, якщо він бачить, що можливо зіткнення. І зробити все, щоб зупинитись. Екстрене гальмування тощо. Постійно ми чуємо, що ось там в якійсь європейській країні, якщо людина ступила на зебру, то все. Усі ті, хто рухається, вони повинні зупинитись і пропустити людину, яка рухається по зебрі. Але там теж є якісь правила, яких, до речі, дотримуються? Так, звичайно. Там дотримуються правила дорожнього руху і водії, і пішоходи. І тому там, мабуть, нема такого, щоб пішохід йшов вулицею, підходив до пішохідного переходу. На нього летить автомобіль, да, а він на неї навіть не дивиться. Він спокійно ступає на зебру. Так, так. Пішохід теж повинен читати дорожню обстановку. Тобто бути уважним треба бути і пішохіду, і звичайно, водію. Відсутність дорожніх знаків або їх погана видимість теж може призвести до ДТП. Ви згодні з цим? Так, звичайно. Так, внаслідок поганої видимості 18 червня вночі біля села Мішково-Погорілове зіткнулись два легковики, один з яких від удару загорівся. Ми вже говорили про дорожні знаки, і все ж таки, можливо, цієї аварії і не було б, якщо б вчасно побачили дорожній знак? Дивіться, в мене, на жаль, немає інформації, як там розташований знак, що його не побачили водій. Але в правилах, знов-таки, чітко прописано, що водій повинен бути уважним і слідкувати за швидко змінюючись дорожньою обстановкою. Тобто, що водій не замітив знака, ну, мабуть, таке можливо, якщо він був неуважним. Неуважно. Взагалі, дорога – це об'єкт підвищеної небезпеки. Так. І це відноситься і для водіїв, і для пішохідів, так? Так, і для мотоциклістів, і для велосипедистів. До речі, нещодавно сталася ще одна аварія, коли зіткнувся мопед з мотоциклом, і там постраждало 4 молодих людини. Так. У нас є дзвінок, давайте послухаємо. Алло, добрий вечір, ви в ефірі? Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Мене зовут Дмитрий. Я теж водитель індивідуального средства. Діло в тому, що пішоходи, они категорически некоторые не воспринимают правила дорожного движения и думают, что они имеют везде преимущество. Я поддерживаю товарища, который службы под правилам дорожного движения, что они тоже должны знать, где они находятся, какая дорожная обстановка. Если автомобиль идет, он уже в 2 метрах от пешеходного перехода, в 2 метрах, и у него скорость 50 км в час, или, ну, как по городу, 50 или там 20 или 30,
А пешеход только ступил на эту зебру. Пешеход тут не прав. Если бы он хотя бы 3 шага или 4 прошел, водитель уже видит и оттормозит, и пропускает пешехода. То есть взаимновичливость повинна бути, как мы говорим. Но тут не должно быть категорического полностью права только для одного пешехода. Я вижу, вы, ведущая, именно об этом хотите сказать. Это неправильно, я так думаю. Надо тогда внимательно просмотреть эти правила и взаимную ответственность обоих сторон. Обеих сторон. Спасибі вам за зауваження. Але ми все ж таки говоримо про те, що і пішохіди, і водії повинні дотримуватись правил дорожнього руху. Якщо раптово на дорозі виникає пішохід, а водій рухається зі швидкістю, наприклад, хоча б 40 кілометрів, звичайно, що пішохіду легше зупинитись, ніж водію. Віталій, ви згодні з цим? Так, так. Зі швидкості 60 км на годину. Зараз діє обмеження 50 км на годину. Гальмівний шлях – це буде близько 15-16 метрів до повної зупинки. Тому не треба раптово виникати на дорозі, друзі. Оформлення ДТП. Віталію, сталося ДТП, і звичайно, що патрульна поліція виїжджає на місце події і починає оформляти ДТП. Що це таке оформлення ДТП, будь ласка? Оформлення ДТП. Патрульні виїжджають на місце, оцінюють ситуацію і, згідно, опираючись на правила дорожнього руху, дивляться, хто з водіїв винен, а хто потерпілий. Відбираються пояснення у кожного з водіїв, у свідків події. Відбираються пояснення, які потім прикріплюються до протоколу. І на водія винуватця складається адмінпротокол, котрий потім розглядає суд. І суд приймає остаточне рішення, чи винуватець водій, чи ні. Зараз не буде змінюватися правила оформлення ДТП? Зараз змінюється те, що прописали, що водії мають право фотографувати місце події. Раніше цього не можна було робити? Воно нічим не було регламентовано. Зараз це прописали, що водії мають повне право фотографувати місце події, розташування транспортних засобів тощо, і можуть на місце сфотографувати схему ДТП. Або якщо не можуть на місце це зробити, ну, як і раніше це робилось, водій приїздить до управління патрульної поліції того чи іншого міста, і там в відділі адмінпрактики йому роблять копію. Кабінет міністрів України планує підвищити штрафи за порушення правил дорожнього руху, зокрема за керування транспортним засобом без водійського посвідчення та перевищення безпечної швидкості руху. У нас залишається хвилина. Віталію, будь ласка, яка безпечна швидкість руху? Безпечна швидкість руху для міста – це 50 км на годину. Це, раніше було 60. Так, це прийнято у всіх європейських странах, така швидкість. На такій швидкості при зіткненні найменше травмування у пішоходів чи у транспортних засобів, водіїв транспортних засобів. Найменше травмування. Тобто, якщо і водії, і пішохіди, усі будуть дотримуватися правил дорожнього руху, то, можливо, тоді і більше безпеки буде на наших дорогах, як ви вважаєте? Так. Ну що ж, друзі, будемо дотримуватися правил дорожнього руху і не нехтувати ними, тому що це, ви бачили, до чого призводить. Час наш добігає кінця. Це була тема. Це була тема дня, і я прощаюся з вами. На все добре.